Добрий вечір. Рада вітати вас у студії телеканалу «Миколаїв». В ефірі черговий випуск телевізійних новин Миколаївщини. Програму веде Тетяна Філіпова. Скляний будинок, підсвічені клумби та новітні будівельні матеріали. У Миколаєві презентували проєкт скверу меморіалу національних товариств. Його планують розбити на вулиці Садовій між проспектом Центральним та вулицею Севастопольською. Розробив проєкт студент Харківського національного університету будівництва та архітектури Кирило Хіврич. Сам хлопець родом з Миколаєва. Каже, над розробкою дизайну скверу працював близько року. Власне, суспільний простір, який стоїть якби комплексом ось. Все для проведення часу людей, власне лавки. І там також присутній меморіал, але не в класичному розумінні, а у більш інноваційному, в якому я уявляю. А саме скляний куб, всередині якого планують розмістити макети зброї часів Другої світової. Остаточна вартість проєкту поки що невідома, але ініціатори благоустрою цієї ділянки кажуть, що кошторис вже складає понад мільйон гривень. Миколаїв у нас один із толерантніших та багатонаціональних міст України. Тому ідея до нас прийшла дуже швидко, та дякувати Богу нас підтримав Київ. Дуже багато суспільних організацій, також представники національних товариств. Виділили нам на все це чималу суму коштів. Хочу підкреслити, що даний проект буде побудований без якихось бюджетних коштів платників податків. Як повідомили розробники проєкту, основна частина скверу меморіалу буде виконана з бетону. Інші елементи будуть виготовлені виключно з антивандальних матеріалів, які стійкі до різних погодних умов. Після презентації присутні мали змогу внести свої корективи в проєкт та отримати відповіді на запитання, що їх цікавлять. В принципі, це місце для спілкування, ну як я зрозумів. Для спілкування це. Не місце для тих, для якихось там мітингів. Я не розумію, ми не можемо змішати все разом. І ідея архітектора була просто як об'єднуючий майданчик для національностей. Я так зрозумів. І задумка архітектора була, це просто як об'єднуюча площадка для національностей. Я правильно зрозумів? Після того, як проєкт остаточно узгодять, закласти перший елемент скверу меморіалу планують до Днів Європи, які почнуться з 19 травня. Будівництво планують завершити за рік. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У селі Михайлівка Новоодеського району сталася пожежа у житловому будинку. Те, що з будівлі йде дим, помітили місцеві школярі. Вони ж допомогли господарям винести речі на вулицю. Очевидці повідомили рятувальників, що горить одноповерховий будинок на вулиці Хомченка. Підлітки до прибуття пожежних пильнували чотирьох дітей, які мешкали у будинку. За цей час полум'я охопило дах споруди. Виникла пожежа у житловому будинку. За попередньою причиною – закорочення електропроводки. У приміщенні, за попередніми даними, знаходилися діти. На момент прибуття дітей вивели сусіди. До гасіння пожежі залучили одну машину та 5 чоловік особового складу. Крім того, медики надали першу допомогу господарці будинку, який стало ЗВ. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. На території військового полігону «Широкий лан» поранено бійця. Причина – вибух у наметі. Інцидент стався ввечері, коли бійці розпалили піч. За деякий час буржуйка вибухнула. У прес-службі бригади впевнені, вибух стався через ненадійність іскрогасника. Військовослужбовець, якому уламком поранило обидві ноги, наразі перебуває у госпіталі. Це був компресійний вибух, тобто розширення було дуже сильне. І стінки цієї іскрозгасувальної системи, вони не витримали і розірвалися. Зараз зроблена операція, він загрози ніякої ні життю, ні здоров'ю його немає. Він незабаром стане знов до строю. Тривають заходи 16-ї виставки «Миколаївська книга». У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся вечір вшанування під назвою «Герої назавжди», під час якого було презентовано збірку «Дороги війни». До неї увійшли нариси про воїнів, загиблих на Сході, спогади наших земляків. Над книгою працювало 35 авторів. Один з авторів збірки Олексій Пайкін – колишній офіцер 79-ї десантно-штурмової бригади. Брав участь у захисті Донецького аеропорту. Я артилерист. У самому аеропорту не був, але бачив у бінокль термінал, по якому ми, допомагаючи нашим бійцям, вели вогонь як артилеристи.
Одразу після демобілізації взявся писати. Автора знайшов редактор обласного центру пошукових досліджень. До того часу, після демобілізації, я почав писати оповідання для своїх хлопців, з якими служив, щоб не забувати хронологію і все інше. У мене якраз було оповідання, присвячене тому дню, коли загинули два хлопці. Кілька оповідань Олексія Пайкіна були надруковані у збірці «Миттєвості війни». Її презентували минулого року також під час виставки «Миколаївська книга». Нинішнього року редакційна колегія представила другу книгу «Дороги війни». Тут потрібен підхід буквально до кожної людини. Людина, яка пройшла через кров, смерть близьких, побратимів, їй дуже важко повертатись до тих подій. Серед учасників вечора були і військовослужбовці Миколаївського гарнізону. Ми, перш за все, дуже вдячні для того, що громадськість Миколаївщини приділяє увагу нашій бригаді та воїнам, тому що в нашому місті дуже багато воїнських частей, тому ми, як захисники, як громадяни, виконуємо, перш за все, громадський долг. Актори студентського театру «Світанок» представили літературно-музичну композицію. Глядачі також слухали пісні у виконанні учасників АТО, подивилися сюжет про вчителя-кіборга Сергія Гусіді. Мені дуже хочеться, щоб ті люди, про яких, з якими ми сьогодні будемо говорити, щоб вони були, ну, знаєте, не вкритими бронзою, а показати, що вони такі самі, як ми. Наразі редакційна колегія готує до друку третю книгу, присвячену загиблим в АТО. Тетяна Філіпова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Спорт. З сектору бойових дій на футбольне поле. Миколаїв приймає регіональний етап відкритого чемпіонату України героїв АТО-2018. Учасниками південної групи стали 11 команд, які представляють різні силові відомства та підрозділи. Воїнам, які побували на війні, нелегко жити з тим, що бачили. Самі військові розповідають, футбол відволікає, допомагає розслабитися, сприяє зміцненню бойового товариства. Це велика реабілітація особового складу. От, хлопці віддихають, працюють. Це дуже велика подія. І благодаря тому, що він... І завдяки тому, що він бачить тих самих хлопців, з якими він воював, але зараз він вже бачить на футбольному полі, йому набагато простіше адаптуватися до мирного життя, соціалізуватися. Це класно, це працює, це показує, що такі чемпіонати треба проводити і як можна частіше. Подібні турніри проводять з 2016 року, але цього разу регламент змагань змінився. До участі долучили і військових, які ще не проходили службу у зоні бойових дій. Між собою змагатиметься 9 команд з Миколаївщини, ще 2 з Одещини та Кропивницького. Президент обласної федерації футболу каже, приймати регіональний турнір – велика відповідальність. Втім, жодних складнощів з організаційними питаннями не виникло. Для нас це звичайне діло. Для нас це звичайна справа, тому що ми постійно організовуємо змагання. Але тим не менш, звичайно, своя специфіка є. І ми раді, що всі військові частини відгукнулися на пропозицію. Є команди, є бажаючі грати. Для нас немає нічого складного. Регіональна частина чемпіонату триватиме до початку жовтня. Найкращі 3 команди зіграють у фінальній частині, яку прийматиме Київ. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Програму телевізійної новини Миколаївщини завершено. Одразу після наступного випуску новин, який розпочнеться о 19-й годині, стартує другий випуск щомісячного українського медіапроєкту «Звіти наживо». Гість ефіру – Михайло Димитров, начальник управління культури, національності та релігії Миколаївської облдержадміністрації, впродовж 52 хвилин звітуватиме про результати своєї роботи. Доповість про витрати бюджетних коштів за минулий рік, озвучить вирішені та нагальні проблеми сфери, представить обласні програми розвитку культури. І головне, розповість про перспективи роботи закладів культури в умовах децентралізації. Якщо тема розвитку культури на Миколаївщині є для вас актуальною, ставте свої запитання Михайлу Димитрову у прямому ефірі за телефоном 0512 47 74 72 або залишайте запитання чи коментарі на офіційній сторінці нашого каналу у мережі Facebook з хештегом «Запитай Димитрова». Отже, початок о 19:20. Ще один випуск новин підсумковий. Ми готуємо на 19-ту годину. Побачимось.